Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Предлагаем вашему вниманию очередной агрогороскоп на январь 2024 года. И он посвящен обрезке садовых растений и зеленых операций на любых растениях, и садовых в теплых странах, а также на домашних растениях, которые сейчас живут на наших подоконниках, в наших кухнях и комнатах. Итак, время киевское, январь 2024 года, и начинается в неблагоприятное время для обрезок как раз Новый год, 1 и 2 дева. Но только можно нарезать черенки, только для укоренения ровно столько, сколько вам надо. И не забывайте замазывать рамки, которые там, где вы срезали, обязательно зеленкой. И все будет нормально. Очень хороший период для черенкования. У нас есть отдельный гороскоп для черенкования. Итак, 1-2 ничего не обрезаем в саду и не проводим зеленые операции на зеленых растениях. А вот теперь вот хороший период, смотрите, 3 и 4 можно обрезать садовые растения, проводить зеленые операции на любых растениях. И вот 5 до 10 утра, не позже. Далее уже начнут работать энергии следующего знака, которые не подходят для обрезок в любой фазе Луны. Поэтому, пожалуйста, до 10 5 это можно будет обрезать. После 10 часов не обрезаем 5, 6 не обрезаем и 7 до конца суток. Никакие растения не беспокоим. Не ходим даже с ножницами возле них. Нельзя их трогать в этот период. Дальше у нас, да, кстати, почему сразу же новички спрашивают? Потому что это знак стихии воды. Очень быстро происходит инфицирование. И вот начинается хороший период, у нас довольно-таки долгий. Он начинается 8 в знаке Стрелец. Здесь, пожалуйста, в саду обрезайте любые садовые растения. Проводите зеленые операции на любых растениях. Это 8 у нас. И смотрите, какой длинный период. 9, 10, 11, 12, 13. Вот какой длительный период. Что хотите, режете, где хотите, режете. Но снова же все должно быть с умом и очень аккуратно. Ножницы должны быть чистыми, руки должны быть чистыми. Это не значит, что разрешается обрезка и можно как попало это делать. Всегда нужно очень щепетильно к этому вопросу подходить. Это как операция, хирургическая операция. Дальше у нас период в рыбы, а это у нас уже 14, 15, 16 до 13 часов. В рыбах стихия воды, нельзя ни в коем случае в этот период обрезать. И по садовым растениям, и по зеленым растениям, которые живут в наших домах. И только уже 16, после 13 часов можно проводить зеленые операции. Я вот пропустила, что 11 у нас новолуние было. И это период как раз очень хороший для обрезки садовых и зеленых растений различных. Вот новолуние у нас позади, и мы должны помнить, что дальше уже постепенно нарастает Луна. Ну вот 16 можно только зеленые операции на домашних растениях и в теплых странах открытый грунт. И 17 и 18 только зеленые операции. Причем, смотрите, у нас будет знак Телец, снова же напоминаю о том, что есть отдельный гороскоп по черенкованию. У нас только черенки будут 18, 19 и 20 до 12 часов нарезать. Но так уже нарезать нельзя. Видите, здесь можно в овне зеленые операции. Ну вот черенки у нас уже в период 19, 20 нельзя. И 21, 22, 23, 24 здесь не только знаки, а здесь уже растущая луна. И вот оно уже полнолуние, когда очень опасно перед полнолунием, вот эта фаза вторая очень опасная для того, чтобы заниматься обрезкой растений, любых растений. Ну и сожженный путь полнолуния у нас остается позади. И только вот, смотрите, можно 28-29 в деле нарезать череночки, и все. Старайтесь этот период пропускать для серьезных обрезок. Зато уже 30-31 в весах, пожалуйста, можно брать секаторы, пилы, идти в сад, заниматься обрезкой садовых растений
и зелеными операциями на любых растениях в саду или в огороде, или же в комнате. У каждого свои растения. Ну что же, смотрите, у нас вот такой он весь агрогороскоп для обрезки садовых растений и зеленых операций. Как видите, очень много есть хороших периодов для работы по этому агроприему. Можно их использовать во благо растений, чтобы они были у нас здоровые. Ну и вам желаем всем здоровья. Видео подготовили Раиса Греченко, Александр Волик. До новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі черговий агрогороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій на січень 2024 року. Час київський. Розпочинається місяць з моменту 2 днів, коли не можна займатися обрізкою садових рослин та не можна проводити зелені операції. Тільки можемо нарізати живці. І обов'язково ранки, там, де ви нарізали рівно стільки, скільки необхідно для укорінення живців, там обов'язково зеленкою обробили ранку і все буде нормально. Укорінення – цей знак дуже добре. Далі буде період, коли можна вже вийти в садок і обрізати садові рослини. Ну і проводити зелені операції. Нагадую, зелені операції – це у нас вже висохші листочки, квіточки вже переквітли, треба їх зрізати. От оці дні якраз підходять, це і є зелені операції. Отож 3-го можна 4-го, 5-го до 10-ї години ранку займатися обрізками в саду та зеленими операціями. У теплих країнах і те можна робити, але там зараз теж зелені рослини, можна і зелені операції на садових рослинах проводити. Далі у нас перерва буде, і вона зв'язана з тим, що хоча це вже місяць спадаючий, але це знак стихії води Скорпіон. 5-го після 10-ї години ранку і до кінця доби, 6-го та 7-го. Ні в якому випадку, будь ласка, не обрізайте садові рослини і не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Дуже швидко йде інфікування. Бережімо наші рослини. Але вже 8-го в Стрільці можна обрізкою займатися, зеленими операціями. І це починається такий гарний період саме 8-го. І далі дивіться у нас 9, 10, 11, 12, 13. Ось стільки днів, дуже гарних днів для того, щоб можна було проводити обрізку садових рослин та зелені операції. 11-го це молодик. Якраз в цей період дуже гарно обрізати садові рослини. І ми з вами вже знаємо, що оцей період у нас завершується, коли ми чекаємо народження нового місяця, народився, ще день вам ми витримуємо, можемо в гарному знаці це робити. А далі у нас вже, дивіться, знак риби. 14, 15, 16 до 13 години не можна обрізати садові рослини та зелені операції. І далі вже 16 після 13 години можна тільки зелені операції. Це стосується тепличних рослин, квіточки, які у нас є на підвіконні, ростуть. В теплих країнах теж є овочеві культури, садові, але тільки зелені операції. Великі гілячки не трогаємо, не ріжемо. Це можна робити 17-го, 18-го. Далі 19, 20 і, до речі, зразу ж про телець хочу сказати, у нас є агрогороскоп окремий для того, щоб можна було укоріняти живці. Гарні періоди, сприятливі періоди, і ви можете подивитися. То ми в такі періоди, коли зростаючий місяць, а знак дуже добрий, то ми в цей період тільки нарізаємо живці. Так як починався місяць з 1-2, у нас теж в тільці така ж сама ситуація. Нарізаємо тільки живці. А далі вже 20-го завершується в 12-й годині цей період і вже не можна обрізати. Далі у нас йде вже ближчий і ближчий час до повного місяця. Це 21, 22, 23, 24, 25 повня, 26, 27. Це у нас спалений шлях місяця. І вже в Діві 28-29 нарізаємо тільки живці. Ще дамо час для того, щоб рослини після цього складного напруженого часу, спаленого шляху місяця, прийшли до тями, а потім вже можемо далі працювати. І можемо це робити 30 та 31. Можна обрізати садові рослини та зелені операції. Причому це робимо на будь-яких рослинах.
Ось у нас на весь місяць агрогороскоп, обрізки садових рослин та зелених операцій в січні 2024 року. Що ж, за гарної погоди це робимо. Виключаємо час, коли йде дощ, або дуже великий процент вологості, для того, щоб наші рослини не були інфіковані. Нагадую, чисті руки, чисті інструменти. Все повинно бути як при операції, хірургічній операції. Вони такі ж самі, живі, здорові ці рослини і чекають від нас доброго відношення, щоб вони хочуть жити і служити нам. Отож, ми їх повинні берегти. Відео підготували Раїса Гріченко та Олександр Волік. От я думаю, що вам видно вже добре найкращі періоди, і ви можете їх вибрати для себе, записати, коли ви зможете ці важливі агроприйоми проводити на садових рослинах та на будь-яких інших рослинах. На все добре, бувайте здорові, здорові вашим рослинам, вашим рідним та близьким. І вам теж здоровечка. На все добре.